Дешева іпотека, кредит на житло влада обіцяла ще на виборах у 2019-му. І таки запустили їх у березні 2021-го. Тож віднині квартиру можна взяти під 7% річних. Видаватимуть позику державні банки. Зазвичай іпотеку у фінустанові можна оформити від 12-14%. Тепер різницю компенсує держава. Гроші на це братимуть із фонду розвитку підприємництва. За прогнозами економістів, це дозволить збільшити іпотечне кредитування на 30%. Та чи дійсно 7% річних – щастя для українців? Та чи стане житло доступнішим для простих людей? Розбиралася Галина Гусак. Життя у кредит. Если семья из двух работающих человек, на 10 тысяч семья может прожить, 10 тысяч может выплатить. Віднині в українців голова болітиме лише з приводу того, обрати квартиру чи заміський будинок. Так презентував державну програму іпотеки під 7% річних президент Зеленський. Я вважаю, що це велика перемога, коли дехто вам каже, що за його часів показники в країні були вищі, він в цьому сенсі не бреше, бо ще 2 роки тому середня ставка іпотеки в Україні була 21%. Зараз буде 7. Отже, максимальна сума іпотеки – 2 мільйони гривень. Обов'язково перший внесок – не менше 15%. І купувати можна лише новеньке житло, збудоване не раніше 2018 року. Також діє обмеження щодо площі. Не більше 50 квадратних метрів для одинаків чи пар, та по 20 квадратів – на інших членів родини. Отже, якщо взяти позику на 2 мільйони на 20 років, щомісяця доведеться сплачувати приблизно 15 тисяч гривень. А загальна переплата – 1 700 000 гривень. Якщо порівняти зі ставкою, наприклад, 15% замість 7, то щомісячний платіж був би 26 тисяч, а переплата – понад 4 мільйони. Іпотека – це как бы очень такое позитивное явление для экономики. Что касается граждан, ну, на сегодняшний день, если рассматривать в гривне 7%, при том, что у нас инфляция государством гарантируется как минимум на уровне 3,5-4, а то и 7-11% годовых по факту получается, то 7% – это подарок денег. Але це для української економіки. Бо, додає Михайло Крапивко, у порівнянні зі світовим ринком, то й 7% – надто висока ставка. Бо у інших країнах вона 1,5-2%. Вікторія з чоловіком не мають власного житла. Дівчина зацікавилася дешевою іпотекою. Порахувала і спіткнулася об перший внесок. Говорить, приблизно треба 200 тисяч гривень. Назбирати таку суму, каже, для більшості українських сімей непросто. 200 тисяч гривень – це взагалі практично нереально. Учитывая, що у нас середня зарплата в місті 1010-11, вот тільки представте, скільки эти деньги мне придется забирать. Получается, не есть, не пить, не ходить в кино, не покупать одежду. Иначе я с мужем, мы просто не видим способа собрать деньги на жилье. Тож, фактично, реальні родини-позичальники повинні вкупі заробляти приблизно 35 тисяч гривень на місяць. Проте такі зарплати, на переконання експертів, в Україні здебільшого у конверті. Тож, більшість не зможе довести свої прибутки офіційно. А для схвалення кредиту має бути саме біла зарплатня. І якщо не сплачувати іпотеку щонайменше місяць, 7% ставку заберуть. Буде непереливки і у тому випадку, якщо держава раптом не зможе компенсувати банку свою частину відсотків. Тоді клієнт буде повертатися на базові 12%. Такі ризики вони існують. Але я думаю, що та політика, яка зараз проводиться державою та Нацбанком, я думаю, що думати о цих ризиках не варто. Зокрема, у Приватбанку на іпотеку під 7% вже записалося майже 5 тисяч мешканців Дніпропетровщини. І віднині у Дніпрі стартували перші позики. Ті, кому пощастить їх отримати та виплатити, стануть власниками свого житла через років 20. Галина Гусак, Василь Самовар, Ярослав Засоба, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий».